Посилка Державний медичний університет. Ось так відтепер озвучуватиме зупинки у тернопільських тролейбусах автоматизована система. Таке нововведення радо вітають пасажири. Це вперше почули і побачили. Для людей, для тернополян це зручно? Звичайно, зручно. Не відволікається на оголошення зупинок і водій. Раніше, аби озвучити наступну зупинку, доводилось голосно кричати на весь салон тролейбуса. Часом кондуктор говорив, і я говорив, я оголошую зупинку. А тепер? Тепер, як на перерву їде, треба трошки оголошувати. Ну, часом багато людей обережно двері закриваються, треба казати. Поки що автоматизована система оголошує лише назви зупинок. Згодом, переконує розробник системи Віталій Васильків, будуть лунати фрази «Будьте обережні, двері зачиняються» та «Не залишайте речей у салоні тролейбуса». Замовлення на виготовлення автоматизованих систем оголошення зупинок підприємство пана Віталія отримало ще минулого року. У вересні випробували першу автомат-систему. У тестовому режимі тролейбус їздив майже 2 місяці. Ми собі за задачу поставили створення системи, яка повністю автоматично працює і не потребує взагалі ніякої уваги ні водія, ні там, кондуктора, скажімо так. Ми розробили, пішли методом створення тої системи, щоб пасажир міг і чути, і бачити назву зупинки. Тобто це, по суті, монітори, які виконані в корпусі такому, скажімо, вандало-стійкому. Оргстекло захищає там монітор, тобто, в принципі, установка відповідає якимось вимогам безпеки на транспорті. Побачивши переваги автоматизованої системи, в Тернопільелектротрансі вирішили встановити такі комплекти на усіх тролейбусах. Проте через брак грошей реалізувати це вдалося лише у 12-тьох. Виготовлення та встановлення одного комплекту вартує приблизно 4,5 тисячі гривень. Наразі у Тернопільелектротрансі з 12 встановлених оплатили лише 5 автоматизованих систем. Лише тільки за 5 одиниць у нас оплачено. По причині недофінансування за виконану роботу, за безоплатне перевезення пасажирів. Нам замовник завинив в розмірі 2 мільйони 105 тисяч. Як ті кошти в нас будуть нам повернуті, ми зможемо оплатити за тих 12 встановлень і продовжувати встановлювати на інших до 54 одиниць. Автоматизовані системи оголошення зупинок планують встановити і у маршрутках міста. Проте на таку пропозицію міського голови перевізники відгукуються неактивно через затратність. Тому, пропонує Віталій Васильків, у маршрутних таксі можна встановити лише озвучення. Це буде дешевше для перевізників і зручніше для пасажирів.